Час новин на 11 каналі. Вітаю. Далі наші кореспонденти розкажуть про найактуальніші новини, що трапилися на цьому чи місті та в області. Не пропустіть. Також протягом випуску з нами працює перекладачка жестової мови Мелітіна Глушко. Конфлікт інтересів через спеку. На трасах поліція штрафує фури з зерном за перевищення ваги. Фермери ж скаржаться, що не встигають вивозити врожай. Незаконне паркування просто посеред Європейської площі. Містяни скаржаться на водіїв, які залишають свої машини на пішохідній зоні в районі зупинок першого трамваю. Качки, що мешкають в озері парку Глоби, під загрозою винищення. Останнім часом нарахували вже 5 загиблих птахів. Дирекція зони відпочинку звинувачує у смерті пернатих відвідувачів. Справжній прорив в озелененні. У місті все більше так званих мавританських газонів. Вони складаються з десятків різновидів, польових квітів та трав і майже не потребують догляду. Суд арештував підозрюваних у жорстокому побитті активістки. Двох чоловіків триматимуть під вартою без права внесення застави. Нагадаємо, 15 липня стався напад на відому у Дніпрі діячку Наталію Ешонкулову. Жінку безжально гамселили руками та ногами. З травмами голови постраждалу доправили до лікарні. Побиття Наталія пов'язує зі своєю громадською діяльністю. Вона регулярно пише у мережі про міські резонансні події. За даним фактом відкрите кримінальне провадження з кваліфікацією замах на вбивство. Санкція статті передбачає до 15 років позбавлення волі. Фермери проти поліції. На Дніпропетровщині розгорівся конфлікт через введення теплового режиму на дорогах. Правоохоронці зупиняють фури з зерном за перевищення ваги. Мовляв, вантажівки шкодять дорожньому покриттю. Аграрії ж в розпачі, врожай може зіпсуватися, якщо його не встигатимуть вчасно вивозити у сховища. Тему продовжить Владислав Авдієнко. Село Голубівка, Новомосковський район. Сезон збору врожаю тут триває вже 10 днів. Щодня тільки на цьому полі працюють два комбайни, які збирають до 300 тонн зерна на добу. І усе це треба оперативно вивозити. Зерном навантажують одразу декілька фур, які роблять по дві ходки на добу. Кузови наповнюють згідно із нормами, твердять фермери, до 40 тонн. Але коли температура повітря підіймається вище 28 градусів, максимально дозволене навантаження зменшується вдвічі. При температурі повітря більше, ніж 28 градусів по Цельсію, вводиться обмеження руху вантажних транспортних засобів вагою, фактично вагою понад 24 тонни або навантаженням на 8 тонн. Про таке обмеження попереджають дорожні знаки, встановлюються на в'їзді в місто. Відтак поліцейські регулярно штрафують водіїв і змушують простоювати, аж поки температура не впаде. Тільки за останній тиждень зупинили 3 машини цього господарства. Фермери підраховують збитки. Це десятки тисяч гривень. Вчора зупинили одну машину, значить простояла 3 години. Це рахуйте, що 3 години простояла комбайна. Перевозити врожай вночі неможливо, твердять фермери. Якби можна було ночі возити, ми б возили ночі. Комбайни працюють тільки днем. Ночі вони не працюють. Ночі роса випадає і комбайн вже не може збирати врожай. Норми обурюють водіїв. Мовляв, для сільгоспвиробників могли б і зробити виключення. Іде зборка урожаю, хоча б в цей період не тормозили ті машини, які збирають урожай. Чи зупинять вантажівку з зерном й цього разу? Рухаємося за ваговозом, наближаємось до поліцейського поста, поряд з яким вже запарковані фури. Власне, ми тільки-но проїхали поліцейський пост в районі Губиніхи, вантажівкою з зерном не зупинили. Водійське щастя обертається непоправною шкодою шляхам. В службі автомобільних доріг пояснюють, за температури повітря 28 градусів, асфальт може прогріватися до 40, а фури, які подекуди важать як залізничний вагон, чавлять навіть найсучасніше покриття. Уявіть собі, що це по дорогам державного значення рухається потяг, з'являється колійність. Ну, як у народі це називається, шифер на дорозі. Ця колійність приводить до того, що основа руйнується, руйнується верхнє полотно після зими, тобто зимового сезону. Наразі в області працюють 6 стаціонарних зважувальних комплексів та 2 пересувні.
У нас є такі комплекси, які дозволяють навіть в русі зважити автівку і отримати протокол щодо порушника. Вже встановлено 2, один зараз ще будують 3. Ну, тобто до кінця року ми запланували 9. Отож, чиновники радять фермерам збільшити кількість машин для перевезення зерна у гарячий період жнив. Щоправда, це може вплинути на ціну кінцевої продукції, приміром хлібу, твердять експерти. Муку теж хтось хранить, хтось перевозить. Економіка у нас інформаційно-генна. Тобто є как бы, інформаційний повод для того, щоб об'яснити, чому ціна стала дорожче. Цей повод буде використовуватися. У поліції ж нагадують, за порушення теплового режиму передбачено штраф 340 гривень. Якщо ж після зважування виявиться, що вага більше 40 тонн, власник відшкодує державі вже понад 30 тисяч гривень. Владислав Авдієнко, Олександр Литвин та Станіслав Сторожук. Новини 11 каналу. Незаконне паркування просто посеред Європейської площі. Містяни скаржаться на водіїв, які залишають свої машини на пішохідній зоні в районі зупинок першого трамваю. Іноді саме через це затримується електротранспорт, адже доводиться шукати або чекати нахабних автовласників. Як бореться з проблемою міська влада, дивіться далі в сюжеті. Назва «Європейська» поведінка не дуже. Дніпровські автовласники перетворили Європейську площу на нелегальну парковку. Щодня тут поміж трамвайних колій та на пішохідній зоні паркуються десятки автівок. Розвертаються просто перед трамваями. Залишають машини впритул до рейок. У КП «Дніпровський електротранспорт» скаржаться, запарковані на Європейській площі автівки – це справжній квест для водіїв трамваїв. Машини бувають різні, бувають грузові, бувають легкові. А поставлять і не розчитають габаріти, стоїть і движення стоїть. І буває таке, що часами движення стоїть, поки не приїде евакуатор і не убере цю машину. Не до вподоби незаконне паркування й пішоходам. Машини постійно доводиться обходити. Якщо стоїть машина і треба обходити по трамвайним путям, то це не дуже добре. Ну, звісно, неудобно. І неудобно, і некрасиво, і взагалі це як-то странно. Мені здається, можна десь інше місце знайти. Автомобілісти ж пояснюють, не мають іншого виходу. Ну, с учетом того, что у нас весь город заняли платными парковками, то, ну, я думаю, нормально. Ну, вот я приехал, смотрите, в пассаже написано, кількість міст – ноль. Куда мне заезжать? Автівки, які перешкоджають руху пішоходів, евакуюють регулярно, твердять комунальники. Сьогодні, приміром, не пощастило ось цій іномарці. Інспектори з паркування фіксують порушення, міцно закріплюють колеса і підіймають авто. Тут пішохідна зона. І ці авто заважають руху пішоходів. Тому це штраф, і якщо людина не забирає машину, то ми маємо право і зобов'язані забрати її на штраф-майданчик. Втім, за один день з Європейської площі можуть прибрати до 4 автівок. А штраф у 300 гривень не дуже й лякає водіїв. Отож, в міськраді працюють над іншими способами боротьби з порушниками. Ми розуміємо, що лише обмеження руху на даній ділянці призведе до якогось видимого результату. Можливо, шлагбауми, можливо, стовпчики, які можуть бути підніматися та опускатися. А наше місто – це місто для людей і не тільки для водіїв, а й для пішоходів. Аби не оплачувати евакуацію та зберігання машини на штраф-майданчику, водіям радять все ж пошукати місця на паркуваннях сусідніх торговельних центрів або залишити авто на квартал далі. Владислав Авдієнко, Станіслав Сторожук. Новини 11 каналу. Ламають, палять та крадуть сміттєві баки. У Дніпрі обслуговуюча компанія «Екологія Д» нарікає на непорядних городян, які псують майно. Власне, за останні 2 роки нарахували понад 3 тисячі споплюжених контейнерів. А ця проблема створює іншу. Працівники не встигають вчасно вивозити сміття, що завдає певного дискомфорту мешканцям. Тож у компанії планують збільшити кількість баків з 9 тисяч до 12, а заодно і оновити спецтехніку. На даному етапі у нас 32, виходить, мусоровоза. Ми хочемо ще усилитися мінімум 5. Плюс техніка для вивозу негабарита. На даний момент це 32 єдиниці, ну, буде в пределах 45. У парку «Глоб» знов не все гаразд зі штучним озером. Мало того, що воно досі не повернулося у свої береги, тепер там гинуть
птахи. Попередня причина цього прикрого явища – неправильне харчування. Дирекція парку звинувачує у цьому відвідувачів. Та що саме спричинило загибель пернатих, дізнавалася наша Софія Куценко. Нещодавно соціальними мережами розлетілися фото мертвих качок з озера у парку Глоби. Попередньо птахи померли від неправильного харчування. Великі таблички із закликом не годувати птахів розвішані уздовж всієї водойми. Попри заборону, пригощати качок – улюблена розвага відвідувачів, каже адміністрація парку. Птицы водоплавающие, плюс ко всему птицы, которые питаются только ряской, питаются природными компонентами, еще раз подчеркиваем, природными компонентами, никак не хлебом, никак не чипсами, никак не остатками бутербродов, либо еще какой-то еды. Кирило прогулюється парком чи не щодня і жодного разу не годував тут пернатих. Каже, думки пригостити їх чимось смачненьким колись виникали, однак попереджувальні знаки його зупинили. Утім, чому люди продовжують кидати качкам хліб та недоїдки, не розуміє. Зупинити їх, каже Кирило, можуть тільки покарання. Для того, щоб все ж таки люди стали більш відповідальними та дотримувались правил і обмежень, які зазначені на знаки, потрібно розробити систему штрафів та покарань. І відповідно, щоб був орган, який за цим спостерігає та виносить ці покарання. Та хліб для птахів не найстрашніше. Щодня спецтехніка дістає з озера кілограми пластикових пляшок, обгортки та поліетилен. Усе це, кажуть у парку, теж ковтають качки. Это все склевывает птица. Она инстинктивно это делает, независимо от того, что ей это вкусно или невкусно. Ну, соответственно, делаем выводы по тем вот остаткам, которые мы сейчас. Это каждый день, каждое утро мы выгребаем и вывозим большое количество мусора из озера. Это показывает о том, как мы относимся к природе. Все зайве, що потрапляє у водойму, несе загрозу птахам, кажуть фахівці. Від хлібобулочних виробів в організмі качки розвивається патогенна мікрофлора. Вона призводить до ентеритів, до запалень вола, до інших запальних процесів, виснаження, схуднення і так далі. І птаха втрачає ту кондицію, яка в неї повинна була б бути у природних умовах. Пластик теж смертельно небезпечний для качок. В цьому випадку може утворитися пробка у стравоході, пластик може забивати воло, може забивати шлунок, займаючи об'єм та подразнюючи оболонку шлунку, може створювати затори у кишківнику. Ситуація із загибелью качок у парку Глоби повторюється із року в рік. Цього літа там вже померло 5 птахів. Софія Куценко, Єгор Любарщук, новини 11 каналу. Справжній прорив в озеленені міста. У Дніпрі почали масово засаджувати парки так званими мавританськими газонами. Цей прийом ландшафтного дизайну дуже популярний у Європі. Головна особливість у тому, що такі галявини майже не потребують догляду. Складається мавританський газон з десятків та сотень різновидів польових квітів та трав. Тож його рідко поливають, він сам знищує бур'ян та ще й покосу не потребує. Більше знає наш Єгор Махло. Це тіньовий газон з багаторічних трав. Він буде цвісти в наступному році, але вже є перша квітка. Ми його висівали в тих містах, де у нас взагалі нічого не росло, тому такий вже густий килим – це дуже добре. У Дніпрі вже зацвіли перші галявини так званого мавританського газону. Всього їм засадили 5 найбільших міських парків. І ці рослини стали справжньою панацеєю, адже прикрасили навіть ті клумби, де окрім бур'яну нічого не виживало. Ця клумба в нас була одна з найбільш проблемних через те, що вона на схилі і вона має піщаний ґрунт. Тут майже нічого не росло або потребувало щоденного поливу. Саме мавританський газон цього сухостійкого сорту нам вирішив всі проблеми одразу. Ідея протестувати такі газони виникла під час локдауну. Тоді у парках зовсім не косили галявини, і вони почали заростати польовими квітами та травами. А мавританський газон – це ніщо інше, як суміш десятків та навіть сотень таких рослин. Існують кілька різновидів, які використовуються для певних локацій. Ці суміші є різні, вони підбиралися кожна для своєї локації, тобто є суміші для сонця, є для тіні, є для більш посушливих місць, є для приваблення птахів і метеликів. І які би не були суміші, вони не вимагають особливого догляду.
Особливо ці квіти полюбляють метелики та бджоли. Деякі галявини навіть почали приваблювати червоноконежних комах, яких у місті не бачили десятки років. Газони мають й інший плюс, адже буквально витісняють бур'яни, що може стати ефективним та екологічно чистим способом боротьби з тією ж амброзією. До душі оновлені зелені зони й дніпрянам. Я у себе вдома спитала зробити мавританський газон, але мені не подобається, тому що він трохи дикий. Мені подобається, коли газон, знаєте, такий рівненький, підстрижений. А це такий дикий, ну для парку, я думаю, ідеально. Ти дивишся, от як ви дивитеся, приходите ви в художню галерею, ви дивитеся на картини. От одна картина, от вторая, от третя, от така ж картина. Тобто ви дивитеся, от одне растіння, от второе, от третє, от четверте. А вон там цікаво, він виглядає ще щось. О, клас, цікаво, приємно. Самі ж мавританські газони, як зрозуміло з назви, були винайдені іспанськими маврами приблизно у 6-7 сторіччі. Саме в них цю ідею запозичили європейці. Цікаво, що окрім краси та відносної самостійності, ці рослини виконують і надважливу екологічну місію, а саме оберігають наші з вами легені. Найбільша користь полягає в тому, що звичайні газони, вони невисокі і вони затримують пил лише поверхнею. Що стосується мавританського газону, він різнорівневий, він постійно змінюється за висотою і тому дозволяє зменшувати знесення пилу, здування пилу з поверхні і вдихання людьми якраз під час знаходження на території міста. Якщо бур'яни та посуха для мавританських газонів не суперники, то від витоптування вони швидко гинуть, тож ходити ними не можна. З усім тим у міськраді запевняють, продовжуватимуть засаджувати парки саме у такий спосіб, адже такі килими з трав та квітів гарно себе зарекомендували. Єгор Махло, Геннадій В'єтров, новини 11 телеканалу. Ціла спортивна інфраструктура з'явиться незабаром у Кам'янському, адже триває будівництво одразу 3 комплексів та льодової арени. Це не лише задовольнить потреби спортсменів, а й створить для містян нові простори для дозвілля. Всі роботи на об'єктах особисто контролює міський голова Андрій Білоусов. Будівництво 4 багатофункціональних комплексів в Кам'янському у розпалі. Всі вони розташовані в різних районах міста. Таким чином займатися спортом та відвідувати цікаві заходи городяни зможуть неподалік від дому. Найбільше з усіх стадіонів зводять у Південному районі на проспекті Конституції. Його планують завершити до кінця року. А от в мікрорайоні Черемушки стадіон з'явиться вже у вересні. Тут футбольне поле, волейбольне поле, баскетбольне поле будуть також. Детские спортивные площадки, будут трибуны, раздевалки, туалеты. Этот многофункциональный спортивный комплекс мы планируем открыть 1 сентября этого года. Еще один спортивный комплекс сводят на проспекте Перемоги. Это будет мультифункциональный комплекс. Одновременно здесь будут дети заниматься и футболом, и волейболом, и баскетболом. Заканчиваются работы по дренажной системе. И следующее – это уже накрытие искусственным покрытием. На День города это будет открытие этого стадиона. Ведутся работы и на 4-му объекте в першій у місті – критій льодовій арені. Її зводять коштом інвесторів. А от на інші 3 стадіони з бюджету міста виділили 70 мільйонів гривень. Інфраструктура та технічне оснащення кожного об'єкту розраховані не лише на тренування спортсменів, а дозволяють приймати змагання обласного і навіть всеукраїнського рівнів. Катерина Кравченко, Олександр Коваленко. Новини 11 каналу. Стадіон для різних видів спорту, легкоатлантичний майданчик та ігрова зона – все це незабаром з'явиться на території Карпівської опорної школи. Реконструкція спортивного комплексу у розпалі. Роботи виконують у рамках державної програми. Як виглядатиме оновлена територія – дивіться у сюжеті. На території Карпівської школи з нуля зводять справжній спортивний комплекс. Вже незабаром учні просто неба гратимуть у футбол, баскетбол, волейбол та навіть теніс. Також до їхніх послуг буде сучасний легкоатлетичний майданчик. Спортивний комплекс зводять у рамках державної програми президента Володимира Зеленського «Велике будівництво». Окрім основного поля, буде зроблено ще декілька майданчиків, на яких школярі зможуть займатися різними видами легкої атлетики та інших видів спорту. Тут будуть проводитися заняття як школярів, так і позашкільні змагання будуть проводитися на цьому стадіоні. Тобто поліпшиться фізичне виховання дітей і будуть площадки, де вони зможуть провести свій досуг. Будівельники
будівельники вже підготували бетонну основу, найближчим часом прокладатимуть дроти до електроопор. Наразі облаштовують прилеглу територію, викладають тротуарні доріжки та зводять ігровий простір із гойдалками. Справжньою окрасою Карпівського стадіону буде футбольне мініполе зі штучним газоном. Пустирь тут був, а зараз тут буде, як би сказати, новий комплекс спортивний для учасниця цієї Карпівської школи. На завершення реконструкції вже з нетерпінням чекають і учні, і вчителі. Хотілося побачити більший стадіон, нові спортивні майданчики, тренажери, хотілося б дуже побачити футбольне поле нове, адже у нас діти дуже полюбляють взагалі урок фізкультури. Чекаємо з нетерпінням, хочемо побачити, що буде, що нового. Ми знаємо, що буде щось сучасне, надзвичайне. Чекаємо з нетерпінням. У Карпівській опорній школі здобувають освіту понад 200 учнів. Це не тільки місцеві мешканці. Автобусами дітей підвозять на навчання із прилеглих сіл. Софія Куценко, Дмитро В'ятров, новини 11 каналу. Наразі це всі новини. Більше дізнавайтесь на нашому сайті, на сторінці у Facebook та у телеграм-каналі. Якщо у вас є цікава або резонансна інформація, звертайтесь на телефон нашої редакції 098 11 210 11. Будьте здорові та до зустрічі вже у наступних випусках новин.